20 травня 2018 рік. Їдемо на фестиваль в Боярку. З нами... Це за проїзд передав? Так. З нами всі. За нас ти видірнув, я йому давав. Барабанщик. Видірнув, а кому? Гітаріст, звукач. Віддай йому гроші. І ще якихось два чувака взаді. Не понятно. Завжди підсідай. А то на Красилів з нами. Чекай, на. Так, обов'язково пристіпаємось. Нема рівці взагалі. Диви, ще будеш бабки мати. Гонорар ми ділимо перед тим, як виступаємо. Словосполучення красиво поправше. Так же, як і любое словосполучення. Це ти про машину? Ні, взагалі. Красиво поправше. На Блаблакарі взяли дівчину, її звати Ельза. В принципі, вона комунікабельна, і ми думаємо зробити її менеджером. Ні. А ти не проти? А ви дуже ізвісні? Ну, чи ви як? Дуже ізвісні? Якщо в нас є свій бус. І свій менеджер. То так, то ми ж граємо на багатьох фестивалях, ну, і музику. Я просто їхала в Боярку, і случайно пацани мене підібрали в бус, і все. І вже менеджер, вони мене хочуть перекупляти. Я покажу, який в нас бус. А чого ви не брендуєте? Ми хочемо ставити лого, щоб апарат не покрали. Вот. Сергій, ти, молодець. Ти довольний? Сьогодні я просто щасливий, бачу Сергія з камерою. Це, блін, це буде кіно, йомою. Треба фільм з цього почати, що ми от в лісі. Жень, іди сюди. Сьогодні свято. Ох, поїхали, бо я вже так пити хочу. Їм обіцяли, що в ефір попаде. Я все засняв, бо... Раша наділа шапку. Куди то кіно попаде? Я не знаю, як... Я подивлюсь, що мене знімали, то воно точно нікуди не попаде. Нікуди не попаде. Реше телевізор і віри молодьож. Вон підпри то. Вон прямо в її, от прямо, не ворачуй. Сюди? Да. Ельза, в тебе є брати і сестри? Нема. Ми їздимо на фест, що відбувається. Дайте 25 копійок. Макс, не говори, бо люди подумають, що ми взагалі бідні. Бог те благословляється, ну, спасибо. Хай Бог дає, Бог дав, Бог взяв. Іди з Богом, син, іди з Богом. В церкву ходиш, бачу, коса довга, батюшка будеш. Куди таке тощо, чуж не знаю. Що, ми прибули в місто Боярка. Я все придумав, дивись, зараз, значить, ані чекаються. Трохи довго добрався. Бо то ми на їх пресеті граємо. Да. Це ж кайф. Як обично. Це ж можна. Ти знаєш, сторіс. Фестиваль... Як цей фестиваль називається? А коли б не міст? Зберемося роди. В Полтаві такий. Тризуба фест? Тризуба... Фест в Тризуба. Просто тільки 3 години спав, то іноді підтуплює. А це ще треба співати. Буває, тексти забуває. Але добре, що люди допомагають співати. Зараз на сцені чекається група Карна. Чорти волохаті, чекають. Ти думаєш, людям цікаво подивитися те, що я розповідаю? Так, тому що це, блін, це ідея саме інтересне. Хлопці, ви ще не виступили, хлопці. Добрий день. Ви ще не виступили, що це таке? Добре, це липа. Була медуха, а це липа. Як дядя міліціонер прийшов. Хлопці, майте совість, перевсіть дівчину. Ми виступаємо через 4 години, то, в принципі, маємо право. Так, зараз йдемо на саундчек, то налаштування звуку.
Може, хто не знає. Зараз ми вам покажемо, скільки ми возимо з собою всякого барахла. От. Гітара одна, друга, третя, четверта. Чотири гітари. Перфектно. А, це Василь достав сумку, мабуть. Гурт Go Away чекались перед нами. Сьогодні тут буде реально крута тусовка. Вони, як правило, знімаються знизу. Ну так. Дзвонить м'яч. Ведучий сьогоднішнього фестивалю. Даня, що там? Слухай, ми тільки почали. Да. Да, добре, добре. То ти, да, скидай. Все, добре, добре. Добре. Да, окей. Все, давай, да, давай, давай. Ще відкрита машина? Да. Я ще тобі передумав. У вас павербанки є? Банки? Павербанк. А, павербанк у нас нема. Нема нічого. Що сідає? Слабенький. Так ми потім можемо зарядити. Ну, якраз до вас. Дзвонив м'яч, задумав якусь махінацію. Ну, у нього відкривається нове шоу на YouTube. Так що побачимо, що він там придумав. Думаю, то буде цікаво подивитися. Вова, будь нормально. Що ти робиш? В голові. Так цілу годину. Гупи. Чумацький шлях! Скажу вам, не буду відкривати, звичайно, секрет, тому що ви всі про так прекрасно бачите, їх можна зловити одразу з правої сцени, перефотографуватися з ними, десь купити в них диск, може мерч якийсь ще, окрім дисків. До речі, перефотографуватися, і коли будете фотографуватися, не забувайте вказувати і ставити той хештег, ну, по-перше, чумацький шлях, само собою, і позначати їх усіх можливих соцмережах, де ви тільки є, і де вас тільки немає. Ми з Львова приїхав, можна вважати, що я теж здалеку, правда ж? Ну, одним словом, люди, які вміють подорожувати, які вміють знаходити в собі запал, не знаю, як ви хочете сказати, порох, можливо, десь всередині, який дуже легко спалахує і їх тягне на такі от приблизи. Покажіться, будь ласка, це вам особливо від мене респект і подяка, тому що через вас таких я вже 10 років. Так, скоро всі на концерти будуть приходити. Всю Україну їздив здовжу попереч. Звісно, можна. Дякуємо. Дякуємо, що ви були з нами. Привіша мене на дорожка. Шумацький шлях, я хочу з вами сфотографуватися. І вам дякую. Дякую. Дякую.
Я сьогодні відробляю, пишу всякі вірші. А що писати? Та давай під пісню. От. Тепер тут. А ну, покажи, що це таке. На чому воно пишлося? Давай, що це. Така тема. От такі плакатики ви можете... Вот, отак. Отримати. Це Мишко, а це наш плакат. Отримати. А, це Мишко. Мишко, покажи, як ти нас любиш. Мишко, це чумацький шлях. Любіть їх. Це організатор фестивалю під патролом Тризу. Це я. Вокаліст гурту Коралі. Я у вас був впевнений. Так. У 2010 році ми перші, так, зустрілися десь на фестивалі. Так, в Потині ми перші Потині, раз побачили. Так, і від того часу. У нас любов така безмежна просто. Тільки... Коза! Коза. Козли! Так, кому це ми? Тобі підписуємо, так? Так. Я, то я. Ти навіть так будеш підписувати з камерою? Давай буду підписувати. А чекай, тут є мій підпис. А, м'ячик, м'ячик, кладись сюди. Зверху можна. З апострофом чи без апострофа? Без апострофа. Ну, все нормально. М'ячик. Все. Дякую. Все. Це наш фірмовий кейс для мерчу. Отако, раз. О, так стік. Якщо ви бачите цей кейс десь на фестивалі, це означає, що ви можете придбати собі завжди якийсь диск, якусь іконку, щось ми таке торгуємо. Дванадцята година ночі, ми вже біля Житомира, їдемо з фестивалю. Так, нам ще 3 години і будемо вдома. Щось кажіть. Там вся ситуація. Ні. Аліки. Аліки. Не, типу... не рекламу не показуй таку. Аліки. А, все, добре. Добре. Тут не можна знімати все.